А, він там буде глиба, звісно. Ну я її попробую заспелити. Просто, типу, перше дефимося. А потім, коротше, нано. Де нема? Тут скажеш. Починаю. Він пішов вниз. Я даю так. Це було дуже тупо. Ну. Я в смерті. Окей, я в смерті. Окей. Я все ж. Окей, сиди в ньому. Відходь до мене. Сильну ману не трать, бо нам вона буде потрібна. Другий щось бігає, неясне, бекпідали там. Я свій просто нахуй. Не йдемо? Ні, ні, це добре, не йдемо. Ні, не йдемо. Не пустимо, нічого не робимо. Я його лосую, не даю йому дати мені шип. Якщо ти даси шип друїду, давай шип друїду! Там, де мітішить. Бий зараз касочку за шип. Окей, почай зима. Даю фірбло, пусти! Друїд маленько, я шип. Так, пусти по ньому. Дай шип, друїду. Даю. Мене, до речі, гладіоса нема. Спрімчик. Шип. Даю, але... Він заходить в фарм час від часу. Маємося. У мене нема гладіусу. У мене є, але... Не спіши, йди похавай ману. У мене бурсти через одну минуту. Глибо... Я не можу чогось, я ще в бою. Мене за 30 сек. Хавай вже готовий, в принципі. Го. Збий шип зараз, коли буде. А зараз він буде, спивай. Ясно. Ну це погано, зараз буде смерч, збий його. Смерч. Богдан, або шип, або смерч. Зараз буде ще один смерч. Недавно. Awesome. Збивай шип, смерч хоча б. Останні, блядь. Смерчі. Мене гладіус зараз. Нащо ти глибанувся, я вибач. Ну типу, що за хуйня? Я шип, зараз буде смерч, бей смерч. Коли буде смерч, має хто розбити. Можна так. Я дам шипір. Не дам, дай шип. Окей. Закрив кас ще. Я фул фір, фул жабка. Зараз бий смерч. Смерч. Ну то треба... Ти мер, ти просто мер. Та ти ще живий! Смерч. Не лось! Ти ще зі лотами. Богдан, що ти забула за ігра?